Доброго дня, мене звати Руслан. Хотів вам розповісти про свою співпрацю з Михайлом. Діло почалося з того, що вирішили в себе в місті відкрити фастфуд. Довго думав над цим, що краще зробити, чи піцерію якусь, чи шаурму, чи якусь картоплю, чи булочну, не знаю. Тут натрапив я на Михайла в Ютубі, подивився те, як він відкривав свої заклади. Мені все сподобалося, зізвонилися з Мішою. Міша приїхав до нас в місто, подивилися план нашої роботи спільної. Все мені сподобалося, все було швидко, оперативно, всім задоволений. Точка на даний час працює, великий поток людей, все подобається. Набагато краще, ніж брати якусь франшизу. Дякую, Михайло, ще раз. Всім привіт! Хочу поділитися з вами своїм досвідом роботи з Мішою з фастфуд. В місті Мукачеві ми відкрили заклад швидкого харчування «Зони фастфуд». В наш асортимент входять бургери, шаурма, фритюр, салатики. Час запуску проєкту, як і планували, зайняв 1.5 місяця. Спочатку трішки переживали, так як ми з Мішою познайомились через інтернет. Але коли розпочались перші роботи, то заспокоїлись, бо побачили, що людина відноситься відповідально до своєї роботи. Всім рекомендую співпрацю з Мішою фастфуд. Добрий день. От таку от нам красиву пиццерию создал Михаил. Все разработал с нуля и до конца, до запуска. Все полностью, весь дизайн он сделал. Работой мы его довольны. И в скором будущем планируем открывать еще несколько таких же мини-пиццерий. Так что обращайтесь к нему, не пожалеете.